Крім ахатін та хахатін, любителі тримають сьогодні у тераріумах багато інших видів екзотичних наземних молюсків. Наразі ми можемо показати вам черепашки двох таких видів. Вони були передані до нашого музею господарями після загибелі тварин. Мегалобулімус видужений має світло-жовту черепашку з потовщеними, яскраво-рожевими, майже червоними краями устя. На відміну від африканських ахатін, цей вид родом з Південної Америки. Велетенська гелікофанта – мешканець Мадагаскару. Її черепашка може досягати 8,5 см. Велике скошене устя. Вздовж оберців проходять темні та світлі смуги.